Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Ми сьогодні з вами готуємо, напевно, все ж таки найбільш весняно-літній десерт павлова. Я чесно вам дізнаюся, що в мене душа ніколи не лежала до цього десерту, до тих пір, поки я сама не приготувала його, не розсмакувала і не відчула увесь цей букет текстур, смаків і ароматів. Просто уявіть собі, підсушена меренга з тонесенькою скориночкою, а всередині ніжна, трішки тягуча зефірна текстура. Ці меренгові гніздечка заповнені якимось дуже смачним ягідним компоте або ж просто свіжими ягодами. Зверху шапочка ніжного повітряного вершкового крему в ідеалі з додаванням свіжих зерен ванілі і свіжі ягоди для прикрашання. І ви берете ложечку, стукаєте легесенько по цьому меренговому гніздечку і куштуєте і відчуваєте просто цей неймовірний смак. У вас відбувається вибух смакових рецепторів, це смакота неймовірна. Розпочнемо приготування ми з компоте, тому що йому потрібний час на стабілізацію. Для цього нам знадобиться будь-яке ягідне пюре, цукор, кукурудзяний крохмаль і трішки лимонного соку. В мене пюре полуничне, ви можете брати малинове пюре, взагалі пюре з міксу ягід, смородинове пюре, можна приготувати лимонний курт, можна приготувати компоте манго-маракуя. Все підійде ідеально, тож обирайте той варіант, який вам подобається. В сотейник відправляємо пюре, сюди ж цукор, кукурудзяний крохмаль, перемішуємо. Ставимо на плиту і постійно помішуючи на середній потужності плити доводимо масу до кипіння. І після того, як маса закипіла, ще хвилинку постійно помішуючи, проварюємо її. В кінці лимонний сік, буквально ще 10-15 секунд і знімаємо з плити. Переливаємо компоте в тарілочку, накриваємо плівкою в контакт і бережемо холодильник, тому залишаємо компоте охолонути до кімнатної температури на поверхні, після чого вже відправляємо в холодильник до повного охолодження і стабілізації мінімум на годин 5. Після того, як компоте повністю або майже повністю стабілізувалось, ми з вами можемо переходити до приготування меренги, якою ми будемо відсаджувати гнізда або ж спіднички нашого десерту. І для меренги нам знадобляться білки, лимонна кислота, цукор і кукурудзяний крохмаль. Що стосується цукру, його краще брати дрібнокристалічний, для того, щоб він швидше розчинявся в білках. В мене, наприклад, сьогодні звичайний цукор, який я трішки подрібнила в блендері, не в пудру, а в домашніх умовах зробила дрібнокристалічний цукор, скажімо так. Дивіться, ось така консистенція цукру в мене, бачите, це все ще цукор, це не пудра, але він не такий крупнозернистий, як він був на початку. Білки дивимося, щоб ні крапля жовтку сюди не потрапила. І дежа повністю чистенька, обезжирена, бо білки не зіб'ються. В дежу білки і одразу я відправляю сюди лимонну кислоту. І тепер на середній швидкості збиваємо білки. Ми розбиваємо їх ось таку тягучу текстуру і перетворюємо її в дрібнопористу, пивну, скажімо так, піну. Тепер починаємо вводити цукор. Швидкість комбайна середня. Ні в якому разі весь цукор не всипаємо. Робимо це порціями. Наприклад, 1 столова ложка десь в 10-15 секунд. Як тільки ввели увесь цукор, ми можемо на тій самій швидкості або трішки її збільшити і збиваємо меренгу до стійких піків. В ідеалі ще взбити так, щоб цукор абсолютно повністю розчинився. Якщо він не зовсім дрібнокристалічний, це буде складніше зробити, але все одно, якщо деінде десь залишиться кристали цукру, в принципі, це нічого страшного. Додаємо кукурудзяний крохмаль і можна або просто лопаткою, або на першій швидкості міксера, комбайна перемішати. Так, ну що, ось така в нас консистенція, де-інде є кристали цукру, нічого страшного, я залишаю і так. Беремо кондитерський мішок і насадку, яка вам подобається. Це може бути закрита, відкрита зірка. В мене насадка Wilton 1М. І перекладаємо меренгу в мішок. Є. Готуємо деко з пергаментом. І для того, щоб пергамент при відсадці не ковзав по деку, ми можемо закріпити меренгою, яка залишилась в дежі комбайну. І відсаджуємо меренгу. Не поспішаємо, обережненько. Робимо той розмір, який вам подобається. Дно має повністю бути прикрите, для того, щоб потім компоте не витікало, тому дно таким сплошним шаром ми робимо, суцільним. З даної порції я відсадила 16 гнізд, але вони є більшого, меншого розміру, загалом різноманітні. В цілому менше 12 штучок у вас точно не має вийти. В мене буде сушитися одразу 2 дека, вони мають бути на достатній відстані один від одного, і ми їх відправляємо в духовку. Режим верх-низ, без конвекції.
духовці. Температура 90 градусів. Час приблизно 1,5 години. Далі перевіряйте, у вас може піти година 40, година 45, в принципі, навіть і до 2 годин. Ззовні має утворитися скоринка. При цьому ось ці гніздечка мають легко відходити від пергаменту. Якщо щось залишається на пергаменті, саме дно, то, відповідно, гнізда не досушилися. Але при цьому спостерігайте десь через 1,5 годинки, годинку 40, для того, щоб меренга і не втратила свій колір, не пожовтіла трішечки. В принципі, меренгу можна сушити і довше, для того, щоб у вас було повноцінне безе з повністю просушеною серединкою. Для цього можна не використовувати крохмаль. Не бажано так робити, але все ж таки для першого разу, щоб зрозуміти точний час сушіння меренги у вашій духовці, я вам рекомендую десь через годину 30, годину 40 привідкрити дверцята духовки. Не сильно. Обережно торкнутися до меренги, відчути, чи просушилася скоринка і, можливо, навіть трішечки спробувати припідняти ось це гніздечко. Це не дуже гарна ідея, тому що частина дна може залишитись у вас на пергаменті, але в якості проби для першого разу ви таким чином зрозумієте, чи достатньо вам години 30, години 40 чи ні. І не забуваємо, що після випічки ми вимикаємо духовку, привідкриваємо дверцята, ставимо або дерев'яну лопатку, або прихватку і залишаємо меренгу остигати повністю в духовці. Таким чином вона там ще дійде до повної готовності. Дістаємо стабілізоване компоте, знімаємо плівочку, перемішуємо. Я його для зручності перекладаю в кондитерський мішок без насадки, але це не обов'язково, можна потім викладати в підготовлені гніздечка, спіднички ложечкою. І поки що в холодильник. Якщо ви не перекладаєте компоте в кондитерський мішок, то діставайте його безпосередньо перед використанням. Давайте розглянемо наші висушені меренгові гніздечка. Дивіться, які вони гарнесенькі. Оп! Дивіться. Гарні, білосніжні, не втратили колір. Такі дуже ніжні. Ой, просушені. Просто краса. Дивіться. Вони такі ніжні, вони невагомі. Так. І друга партія. Я їх піднімала, перевіряла вже. Хочу звернути вашу увагу на те, що я відсаджувала меренгу на достатній відстані одна від одної. Можна робити і краще, робити меншу відстань, для того, щоб максимально відсадити всю меренгу на одній поверхні, на одному декові. Зазвичай в побутових духовках не зовсім рівномірно циркулює повітря на всіх рівнях духовки. Відповідно, якщо ви будете сушити 2 дека, як я, наприклад, цього разу, то те деко, ті корзинки, які знаходилися на першому рівні ближче до верхніх тен, вони добре просушаться зверху, вони просушаться всередині, а дно може не дуже ідеально просушитися. Відповідно, нижнє деко, яке ближче до нижньої тени, дуже добре просушить дно саме там, де торкається меренга дека, пергаменту, а всередині корзинки і зовні може не дуже добре просушитися. В мене, дякуючи Богу, все вийшло гарнесенько, все просушилося, потім всередині корзинки дійшли, коли вони остигали в духовці, але все ж таки майте цей момент на увазі. Загалом в мене 16 штучок, бачите, вони різного діаметру, є такі побільше, поменше, ось бачите. І я хочу одну штучку, прямо ось так не наповнюючи, розламати і показати вам консистенцію. Ось така, вона дуже така невагома. І дивіться, ніжна скоринка і всередині, бачите, така тягуча консистенція. Оп, ви можете повністю просушити, ви можете не використовувати кукурудзяний крохмаль, як вам подобається. Так, і переходимо до приготування вершкового крему, яким ми будемо завершувати наш десерт, для якого нам знадобляться вершки жирністю не менше 30%, вершковий сир, цукрова пудра, якщо у вас є ванільна паста або невеличкий шматочок ванільного стручка. До вершкового крему додаємо цукрову пудру. В мене залишився малесенький шматочок ванільного стручка. Я їх вакуумую, саме тому можу ось так повторно використовувати. Якщо ви відкрили стручок, він потім засохне, якщо ви його не відправите в вакуум. Перемішуємо. Додаємо вершки. Перемішуємо, після чого збиваємо до стійких піків, але таких дуже-дуже повітряних, можна ліниво звисаючих. Це, в принципі, настане дуже швидко, тому не пропустіть момент. І все готово. Крем такий дуже повітряний.
Перекладаємо крем в кондитерський мішок з такою самою насадкою, як ми відсаджували корзинки, гнізда, спіднички, кому як зручно. Крем є. Давайте збирати десерт. Беремо нашу гарнесеньку корзиночку. Заповнюємо компоте. Ось таким чином, бачите, трішечки залишаючи місце. Беремо крем, закриваємо ось це місце і при цьому ось так по колу відсаджуємо. І в такому зібраному вигляді павлову можна відправити в холодильник буквально на 15 хвилин, щоб все ще раз схопилося, потоваришувало між собою і далі вже прикрашати свіжими ягодами. Можна одразу прикрасити ягодами і відправити в холодильник, але без м'яти. Тут як вам подобається, я все ж таки ягоди завжди викладаю безпосередньо перед подачею десерту на стіл. Ну і все, десерт готовий. Мені дуже подобається, окрім свіжих ягід, присипати верхівку крихтою фісташки. Плюс листочок м'яти, і таким чином виходить дуже гарний літній баланс кольорів. Що стосується строку придатності, павлову в ідеалі вжити протягом 12 годин, максимум доба в холодильнику, тому що в нас безе все ж таки недосушене. Але не забувайте, що безе поступово втрачає свою хрусткість через вологу, яку воно вбирає від компоте і крему. Трохи втрачається ось ця текстура, і якщо павлова довго стоїть при кімнатній температурі, то може і компоте десь підтекти. Тому зважайте на усі ці моменти увагу. Особисто я з вечора готую компоте, також з вечора готую меренгу, висушую корзинки, за ніч все стабілізується. Наступного дня завчасно, за декілька годин, я можу приготувати крем, помити, висушити ягоди і буквально перед подачею швидко все це збираю в один десерт і подаю на стіл. Ось і все, зберігайте цей рецепт, в принципі він стандартний, ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І до зустрічі!